Два місяці тримання під вартою або заставою понад 2 мільйони гривень. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд Ігорю Щербині. Як очільнику головного слідчого управління ГПУ закидають шахрайство. Прокуратура вважає, що він за гроші мав посприяти закриттю кримінального провадження проти забудовника. Евеліна Михаленко слухала аргументи сторін, і зараз вона на зв'язку зі студією. Евеліна, добрий вечір тобі. Як відреагували на рішення суду? Цікава сторона і обвинувачення, і захисту. Добрий вечір тобі, Аню. Запобіжний захід для екс-очільника головного слідчого управління Генеральної прокуратури Ігоря Щербині обирали протягом 5 годин. Прокуратура клопотала, щоб для Ігоря Щербини взяли його під варту на строком на 60 днів, або ж як альтернатива це 2 мільйони понад 3 мільйони гривень. За версією слідства, Ігор Щербина обіцяв за 150 тисяч доларів посприяти у закритті провадження Державного бюро розслідування стосовно однієї з фірм-забудовниць. Також, за версією слідства, його разом із спільником Валентином Шевченком затримали після отримання першого траншу у 75 тисяч доларів. Версію прокуратури давайте слухати. Шевченко, дізнавшись про проведення ДБР розслідування даного кримінального провадження, усвідомлюючи можливість заволодіння чужими коштами, саме в особливо великому розмірі, шляхом обману, повідомив зазначену інформацію Щербині Ігорю В'ячеславовичу, з яким вступив у злочинну змову та розробив план спільних дій щодо незаконного заволодіння чужим майном в особливо великому розмірі. Передав Щербині частину обмінених грошових коштів у розмірі 57 тисяч 400 доларів США, які знаходилися в картонному подарунковому пакеті чорного кольору з надписом «Merry Christmas». Захист Ігоря Щербини здійснювали 5 адвокатів, і сам Щербина, і його адвокати наполягали на тому, що вони не згодні із версією обвинувачення. У залі суду Ігор Щербина також повідомив про те, що він навіть не має номера телефону іншого фігуранта справи, це Валентина Шевченка, тож він з ним не зідзвонювався. А стосовно Романа Труби, то повідомив про те, що він має певні з ним стосунки, але про ніякі домовленості і дзвінки вже давно з ним не зідзвонювався. Давайте послухаємо безпосередньо Ігоря Щербину. У мене навіть немає мобільного телефону Шевченка, я з ним взагалі не спілкуюся ніяким чином. За винятком тих випадків, що він приводив до мене кучера 29 числа. 2 числа, коли проводився обшук, я з ним не созванився, його не бачив. Шевченко про те, що знаходиться в офісі, я узнав вже глибокою ночі, коли йшов сам обшук. З Романом Михайловичем Трубою в мене дійсно є певні стосунки, але із 6 листопада я з ним взагалі не бачився, не спілкувався. Тим більше не спілкувався по цій конкретній кримінальній справі. Зрештою, суддя заслухав сторони процесу і частково задовольнив клопотання прокуратури. А це 2 місяці тримання під вартою, або ж, як альтернатива, понад 2 мільйони гривень застави. Чи буде сплачувати заставу і чи буде взагалі подавати апеляційну скаргу до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, сторона захисту поки що не повідомила, оскільки сказали адвокати Ігоря Щербини, повідомили про те, що вони мусять іще поговорити зі своїм підзахисним. А на цю хвилину відомо про те, що обирають схожий запобіжний захід для іншого фігуранта справи, це Валентина Шевченка. Там також прокурори просять 2 місяці тримання під вартою, або ж як альтернатива понад 3 мільйони гривень. На цю хвилину це всі новини. Аню, тобі слово.